Днями у селищі міського типу Вишково, що на Хущині, з'явилося інтернет-покриття 5G. І все це завдяки місцевому активісту. Ідея була ще тої осені, я пообіцяв, що буде інтернет. Ну, а зараз вдалося його осуществити. Правда, її підтримують тільки ті телефони, які підтримують вже цю мережу, а поки що є біля них і звичайна мережа. Щоб скористатися ще швидшим інтернет-сполученням, треба лише зайти у налаштування телефону, увімкнути Wi-Fi і знайти мережу «Твоє Вишково 5G». Місцеві кажуть, якість такого покриття дуже помітна. Так, користувався цим новим інтернетом. Якість з'єднання дуже хороша, так само, як і швидкість. Дуже помітна швидкість, тому що вдома інтернет не стільки швидкий, як тут був. Дуже задоволений, що ми, як перше місто, село, що в якому з'явилося 5G-інтернет. На цьому пан Василь зупинятися не планує. Хоче зробити ще дещо для своїх односельчан. Будемо ще пробувати зробити USB-зарядки біля лавочок, щоб було телефони заряджати. А ідея взагалі з'явилася, тому що у нас дуже місто курортне, відпочиваючі приходять. І я думаю, що треба, щоб був безкоштовний інтернет.